На 4 дні в оздоровчому таборі «Березовий гай», що у Скраглівці, оселився Святий Миколай. Завітати до його резиденції зможе кожен бажаючий. У такий спосіб керівництво Бердичівського району прагне і привернути увагу до табору, і подарувати дітям та дорослим можливість побувати в касті. Адже з дитинства усім відомий образ гостинної дерев'яної хатки посеред лісу, у якій мешкає добрий чарівник або чарівниця. Такий прекрасний заклад, який ми маємо в Бердичівському районі, маємо задіяти на всі заходи, які можна буде проводити так креативно, на свіжому повітрі. Я думаю, що це буде добра традиція у нас в Бердичівському районі. Не вистачає снігу, але навіть без снігу ми придумали тут різні моменти, щоб дітям було цікаво. Роботи дуже багато, тому що, знаєте, приходиш і так одне починаєш робити, виникає інша питання, проблема. Закрив цю проблему, хочеться ще більше. Ну, я вам скажу, у нас, в принципі, дуже багато пішло світодіодних лампочок, гірлянд. Тільки 150 метрів тканини для того, щоб оббити саму стелю, стіни, все це якби декорувати. Метрів 30 синтопону, щоб створити атмосферу зими, бо, на жаль, снігу в нас немає. Тобто, ну, дуже багато зусиль, а часу, ну, я вам скажу, за дві неділі ми його, в принципі, зробили. Урочисте відкриття резиденції відбулось надвечір 19 грудня і зібралось на ньому чимало бажаючих першими побачити Миколая і, можливо, отримати від святого ще якийсь дарунок. Він роздає найближчі подарунки. Кому роздає? Дітям. Як їм? Слухняним. Ти була слухняною, так, так розумію? Нього попросив, щоб він тобі дав. Подав. Таку свої повертаю, що не путі масини із пультом. Про свої подарунки, що їх отримували від Святого Миколая в дитинстві, розповіли і очільники району. Приміром, Людмила Демидюк завжди знаходила під подушкою солодощі та іграшки. І лише одного разу різку. Святий Миколай, якщо ви сьогодні загадаєте бажання, то обов'язково всі ваші бажання здійснить. Тому всього вам самого найкращого, будьте слухняними, і слухайтесь своїх батьків, допомагайте, і я впевнена, все у вас вдасться. Зі святом вас! На гостей свята чекало багато конкурсів, подарунків і сюрпризів, влаштувати які допомогли добрі Миколаєві помічники – Валерій Барановський, Олег Шевчук, Ігор Романський, Остап Маланюк, Олександр Ревега, Сергій Вахнюк тощо. Поки чекали прибуття господаря чарівної резиденції, жителі міста і району відгадували загадки, насолоджувались концертною програмою і неймовірним лісовим повітрям, а ще пригощалися смаколиками із гарячим чаєм. Щонайменше 50 літрів води грілось у казанках, аби напою вистачило усім. Давай, я розогріла. Чай скільки коштує? Безплатно. А вам як загалом тут на святі? Які враження? Прикольно. Ну, прикольно. А що от молодь розуміє під словом прикольно? Це як? Ну, круто, весело, цікаво. Ага. Що найбільше сподобалося? Ой, все. Він з'явився несподівано і щойно зійшов зі свого квадроцикла, як одразу був оточений дітлахами. Стільки всього хотілося йому розповісти, особливо про свої хороші вчинки, а ще й бороди торкнутись чи справжня. До резиденції святого вишукувалась чимала черга бажаючих потрапити всередину. Двері нашої резиденції відкриті для усіх, для діток району, для діток міста, для усіх, хто проїздить повз, і для дорослих, бо часто от в лічку мені писали дорослі, чи можемо ми приїхати, ну, в нас немає маленьких дітей, але б дуже хотіли відвідати резиденцію. Тобто ми не обмежуємо і не закриваємо, наші двері відкриті для всіх, отримайте задоволення. Є благодійна скринька і, звичайно, ми будемо вдячні, якщо за бажанням хтось може допомогти табору, бо в нас, ну, витрати навіть і по енергоносіях будуть шалені завдяки цим лампочкам. Тому це благодійно. Є бажання, будемо вдячні. Немає, все рівно двері відчинені для всіх. Будиночок Святого Миколая неодмінно прийдеться до смаку усім. Тут і ялинка ще й не одна, і сніжинки та сніговики, і подарунки та гирлянди, і янголята, і навіть олені. Усе придумано і створено руками працівників районного відділу культури. Тут побачите товстенну книгу, до якої чудотворець записує усі ваші справи, а ще купу отриманих листів. Можливо, серед них є і ваш? Сам Миколай щедро зустрічає кожного гостя добрим словом та найкращими побажаннями. Залюбки сфотографується, ще й цукерку почастує, і дуже зрадіє святий, коли малеча розповість йому віршика. Дядо, діток Миколай, а белесеньке тобинці, він для всіх несе гостинці. Молоде, отримує гостинця.
Резиденція Святого Миколая працюватиме з 12 до 17 години на вихідних від районної автостанції, починаючи з 12 дня. Щогодини буде відправлятися маршрутне таксі, яке привезе гостей прямо до воріт Березового гаю. Відвідувачам обіцяють багато цікавинок, майстер-класів, конкурсів. Хочу привітати всіх з наступаючими новорічними святами. І наша резиденція буде працювати від сьогодні і до неділі, до 22 грудня. Ми вас чекаємо всіх без винятку. І дітей, і дорослих. З настанням сутінків у таборі панує особлива атмосфера. Багато яскравої ілюмінації, прикрашена ялинка і тепло багать, хоч не хоч занурюють у свято, даруючи радість і відчуття дива. Таким дивом у вечір відкриття став феєрверк із новорічними побажаннями.